Труять бджіл, а інколи хворіють і люди. Пасічники села Кашівка Велицької громади розповіли журналістам, як минулого літа через те, що фермер, який орендує тут поля, обробив посіви отруту хімікатами, у пасічників загинули бджоли. Скоро весна, а там і нова посівна. Тож люди непокояться, бояться, що історія повториться, тим паче, що ніхто за попередній випадок відповідальності не поніс. Казали, що у вас повмирали бджоли. Розкажіть, коли це було? Ні, не повмирали, а їх травнули. Ото наша влада така є, хороша, дає землю в оренду. Ага. Дали в оренду землю, вони наробили те, що захотіли. Ага. А кому вони... дали в оренду? І аграрне підприємство «Вишеньки». Як розповідають місцеві, ситуація зі бджолами у навколишніх селах вкрай складна. Якщо аграрники будуть так недобросовісно відноситися до скроплювання полів, то і решта комах загине. В серпні місяці вони могли покропити тільки не днем, а ввечері. Може було б і добре. А вони покропили в 10 годин, вентилятором проїхали, покропили. Роботу зробили, пчоли посипались, і не тільки в мене, в нас всіх. Ага. Вони нас хочуть, ну то ще в жмучі вже бджіл нема, там вже кончили бджіл. Також наш співрозмовник розповідає, що труються не лише бджоли, але й люди. Там є така Наташа, ото вона до моєї дочки дзвонила. Каже, інфекції нема, а все село в туалетах сидить. Що ж, каже, вони наробили? Це після тієї покропки, так? Покропка, ото така покропка. От так само в нас. От там є Василь Карпук, в його теж, мене, у Петра, у... ну всіх. Угу. Осталось нас, я не знаю, чи ми... Скільки у вас бджолярів на село? 5. О, то у вас багато бджолярів. Ну. І що, і всіх померли бджоли? І не тільки в нас, і в Підріжах. Тут захватили добру. Добре захватили. Ми зателефонували на сільськогосподарське приватне підприємство «Вишеньки». Нам підтвердили, що дійсно вони засівають поля у селі Кашівка Велицької громади. Але те, що через їхнє скроплення повмирали бджоли, навідріз заперечують. Ні, ну там землі є, але ми там нічого не травили. Ну, а був такий факт, щоб бджоли повмирали в людей? Ні, нічого. Зазначимо, що до нас неодноразово зверталися люди з подібною проблемою. До прикладу, минулого літа у селах Радомишль та Баківці почали масово гинути бджоли. Бджолярі забили на сполох. Тоді вони теж підозрювали, що медоносні комахи мерли через те, що місцеві аграрники скроплювали поля, бо ж бджоли загинули якраз після скроплення. У селі Набережне Буремельської громади після того, як на поля вивезли міндобрива, навіть похворіли люди. А ви кудись зверталися за ті бджоли? Я зразу в поліцію 102 і все. Приїхали, подивились, сфотографували, бджоли лежать. Все так, як треба. О, ну що ти зробиш? От таке. Ага. І що, як поліція зреагувала? О, папера не взяв. Ага. Не взяв письмо. Письмо прийшло з поліції. Поліція зреагувала нормально, що вони займаються тим ділом, а коли розслідують, тоді дадуть мені знати. Ага. Але коли те розслідування буде, не знаю. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.